Шаурма з яловичиною, бараниною та ливанським соусом таратор. Чеснок очистіть і дрібно порубайте, або натріть на дрібні терці, або потовчіть у ступі. Кладіть чеснок у велике блюдо або миску і приберіть у бік. М'ясо наріжте тонкими слайсами. У блюдо з чесником вичавіть сік чверті лимона. Додайте йогурт, оцет, зіру, паприку, куркуму, коріандр, каєнський перець, корицю та оливкову олію. Перемішайте всі інгредієнти маринаду, додайте м'ясо та перемішайте все разом. Накрийте плівкою і приберіть у холодильник мінімум на 2 години, а краще на ніч. Дістаньте м'ясо з холодильника, посоліть і перемішайте. Викладіть замариноване м'ясо на деко в один шар. Випікайте в розігріті до 200 градусів Цельсія духовці протягом 10 хвилин. У цей час підготуйте овочі. За бажанням почистіть огірки і наріжте їх тонкими слайсами або соломкою. Помідори наріжте соломкою, обрізаючи серцевину, щоб у шаурмі було менше вологи. Білу цибулю очистіть і наріжте методом від кореня до стебла. Перекладіть у миску, посипте сумахом і перемішайте. За бажанням можете замаринувати цибулю. Солоні огірки також наріжте соломкою. Я також використовую ферментований ананас кімчі, але це опціонально. Також ви можете використовувати інші овочі-добавки на свій розсуд. Зелень, кінзу, петрушку, м'яту дрібно порубайте. Коли м'ясо буде готове, дістаньте його з духовки, перекладіть на друшляк і дайте стекти зайвій рідині. М'ясо готове, але для яскравішого смаку рекомендую підсмажити його на вершковому маслі по одній хвилині з кожного боку. Зберіть шаурму. Візьміть тортилью і змастіть соусом. Викладіть м'ясну начинку. А також додайте нарізані овочі та зелень. Зверху ще раз полийте соусом. Мало не забув, найголовніше – цибуля. Згорніть з одного або двох кінців і загорніть та щільно скрутіть. За бажанням підсмажте на сковороді.